Єдна стоїмо, незламні. Місяць єднання, незламності духу. Горе всіх об'єднало ще духу. Місяць у стресі, у смутку, у сльозах. Діти живуть у страху, у містах. Місяць війни протримались, змогли. Скоро лунатиме, перемогли. Місяць нам зруйнував всі бажання. Розчарування вніс і страждання. Місяць шаленим прагненням миру, щоби узріти посмішку щиру. Місяць надії та й сподівання, і перемога єдине бажання. Місяць рішучості й ризиків втрат, викликів нових, і є результат. Звісно, і радісні були моменти, драми життєві і сентименти. Місяць цей фільтром не начебто став, час патріотом ставати настав. Той, хто країну найбільше кохав, при першій змозі та й повтікав. Місяць війни нас навчив вже щоранку радо зустрічати сонце на ганку. Ввечері дивимося разом новини. Доброго вечора, ми з України. Місяць незламності і героїзму. І не відняти в нас оптимізм. А винахідливість у нас ще й яка. Розчавимо ворога, як черв'яка. Місяць підтримують нас всі країни. Руки геть приберіть з України. Погоним з ганьбою російські війська. Віримо, що перемога.